старі обличчя Гульвівського бронетанкового заводу – новий керівник. Ним став Олександр Гофнар, заступник колишнього очільника Романа Тимківа. Екс-директор зараз перебуває під вартою і підозрюється в зловживанні службовим становищем. Нагадаємо, 14 липня детективи НАБУ та працівники спеціальної антикорупційної прокуратури затримали директора Львівського бронетанкового заводу та одного з його заступників за підозрою у привласненні та розтраті державного майна.